Що таке грамотність? Академічний тлумачний словник пояснює це поняття як вміння використовувати мову, щоб читати та правильно писати і розмовляти. Тож саме знання рідної мови і можна вважати головною ознакою освіченої людини. Мова – це не просто засіб для спілкування. Мова – це потужний засіб взаємопорозуміння людей однієї нації. І якщо люди неграмотні, не вміють точно сформулювати свою думку, якщо їхня мова збіднена, як вони порозуміються між собою врешті-решт, і врешті, що вони передадуть наступним поколінням? Та хтось може запитати, нащо пам'ятати численні правила, якщо орфографічні помилки у вашому тексті виправить спеціальна програма, а в повідомленні автоматичний словник в телефоні. Є багато різних додатків на телефони, словників різноманітних на різних гаджетах, не тільки на телефони. Тобто ти записуєш Word і тобі зразу ж виправляє слово. Галина Софійчук, вчитель української мови з більш ніж 40-річним стажем, переконана, те, що сучасні діти активно користуються інтернетом та швидко опановують новітні технології, навпаки, мало б сприяти вивченню мови. Та, на жаль, це не так. Про реальний стан грамотності говорять результати зовнішнього незалежного оцінювання. Більше 13% наших випускників не подолали мінімального порогу грамотності, тобто вони не склали іспит з рідної української мови. І справді, у 2016-му, порівняно із попередніми роками, значно менше випускників з шкіл області написали тестування на 200 балів. Таких на Хмельниччині всього троє. Та лише двоє з них максимальні результати отримали за завдання з української мови та літератури. На жаль, немає жодного 200-бальника у місті Хмельницькому. Ми маємо 2 200-бальники з української мови. Це випускник загальноосвітнього навчального закладу міста Кам'янця-Подільського та випускник минулих років. Та все ж українців можна зарахувати до однієї із найбільш освічених націй світу. За даними ЮНЕСКО, грамотними є 99,7% усього населення нашої країни. До слова, 100% грамотністю можуть похизуватись лише в Норвегії, Люксембурзі, Північній Кореї, Фінляндії та Гренландії.